Ну а зараз із нами на прямому зв'язку Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Доброго ранку, пане міністре, слава Україні. Слава Україні, героям слава, доброго ранку. Пане міністре, я знаю, що ваше відомство працює над створенням концепції безпечного закладу освіти. За умов постійних російських обстрілів актуальність цілком зрозуміла нам усім. Розкажіть, будь ласка, що передбачатиме така концепція? Від чого вона може убезпечити учнів? Дуже дякую за запитання, адже безпека учасників освітнього процесу завжди є пріоритетом для Міністерства освіти, незалежно від того, чи це реально діти дошкільного віку, чи вихователі, чи вчителі, чи студенти, викладачі, тобто для всіх учасників освітнього процесу. І в цьому контексті ми напрацьовуємо це безпекове середовище разом з координацією декількох центральних органів виконавчої влади. Це безпосередньо Міністерство освіти, Міністерство внутрішніх справ, Державна служба надзвичайних ситуацій, Нацполіція, органи місцевого самоврядування. Доручення прем'єр-міністра було видано щодо створення міжвідомчої робочої групи, і саме в цій концепції ми передбачаємо мінімум дві складових. Перша – організаційно-методична, і друга – це інфраструктурна складова. Звісно, що методична складова передбачає саме систему організації безпечного середовища, а вже інфраструктурна, вона забезпечує саме безпекові основи, які покладені в частину створення укриттів, сховищ або безпосередньо в закладі, або десь поруч із закладом. Ціла низка напрацьована методичних рекомендацій. Ми провели безпековий форум в Тернополі, де запросили для очної зустрічі більше ніж 400 освітян з усіх регіонів України. І саме головне питання нам, щоб діти мали можливість навчатися, не втратили якості освітній процес, і запропонувати такі механізми, які дозволили нам на сьогодні відновити втрачені освітні. От ви сказали, що залучали освітян з усієї України, а чи використовували ви іноземний досвід для адаптації шкіл до воєнних реалій? Звісно, іноземних фахівців, експертів з безпеки ми запрошували, використовували досвід із Ізраїлю. Пане міністре, ви чуєте мене? На жаль, зв'язок у нас нестабільний дуже. На жаль, ми бачимо, що Сергій Шкарлет в дорозі і зв'язок дуже нестабільний. Це був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.